Повернемося до теми української літератури. Нагадаю, що зараз триває національний тиждень читання. І до нашого ефіру долучається Любко Дереш, письменник, романи якого належали до довгого та короткого списків конкурсу «Книжка року BBC». Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Мої шанування, героям слава. Сподіваюся, що зв'язок дозволить нам провести цей ефір. Зараз я знаходжусь у Львівській області, світла немає, і будемо покладатись на удачу. Ми теж на це сподіваємося. Любомире, от після 24 лютого багато людей в різних країнах почали вивчати саме українську мову. Як ви вважаєте, наскільки це от важливо для нас? Одна мудра людина сказала, що українська мова буде популярною і українська культура відбудеться тоді, коли щось буде створене важливе і величне на українській мові. Я думаю, все йде саме до цього. Чим більше людей буде вивчати українську мову, тим більше буде створюватися дивовижних різних речей, культурних різних подій, літературних, зокрема, якихось творів буде створено. І тим впевненіше ми себе будемо почувати. Тобто, в першу чергу, поширення української мови – це запорука нашої культурної незалежності, культурного суверенітету. Зараз це є вкрай важливим фактором. Ну, це можна порівняти із наявністю у нас ППО, я гадаю. А як ви вважаєте, чи от не означає це, що от наші книжки і наших авторів почнуть читати, головне, в оригіналі за кордоном? Ну, спочатку це будуть відчайдухи любителі, я думаю, але з часом можемо сподіватись на те, що принаймні це стане нормальною практикою. Так, як ми, скажімо, читаємо наших колег-поляків чи колег-сербів, наприклад, або болгарів, ми іноді вивчаємо спеціально, чи чехів, так, ми вивчаємо спеціально мови для того, щоб читати їхню літературу в оригіналі. Спочатку це стосується сусідів, в першу чергу, так, є це відчуття близькості, якоїсь культурної, історичної близькості. Але чим певніше буде українська культура займати своє місце в світі, спочатку через переклади, тим більше ймовірності, що її будуть вивчати саме для того, щоб читати українською в оригіналі. Ми з вами десь рік тому спілкувалися стосовно того, от наскільки українці читаюча нація. І чи змінилося щось ось за цей рік? Так, я гадаю, що змінилося, але це зміни різновекторні. З одного боку, ми бачимо, що велика кількість людей переходить на українську, велика кількість людей відкриває для себе українську літературу, починає шукати українську книжку, купувати українську, україномовну книжку. З іншого боку, ми розуміємо, що економічна ситуація далеко не найкраща, так? А якби можливість купити книжку напряму залежить від економічного спроможності читачів. Тому, з одного боку, є інтерес дедалі зростаючий, і він допомагає українським видавництвам, безумовно, залишатися на плаву і продовжувати працювати. З іншого боку, все ж таки, ми розуміємо, що вся економіка зараз просідає, в тому числі і книговидавничий ринок. Пов'язано це із дорожчанням книжки самої, дорожчанням видавничого процесу. Але я впевнений, що цей інтерес до книжки, потреба якби відкривати для себе українську літературу, вона, зрештою, розпалюватиме інтерес і, зрештою, виведе продажі книжок знову на ще більші рівні показники. Пане Любомире, тяжкі часи народжують нових цікавих митців і нові шедеври. Ви як автор, як письменник знаєте про це. А як от ви вважаєте, чого нам варто чекати від українських письменників у майбутньому і, можливо, вже зараз? Є різні твори потребують різного часу, різної дистанції часової, щоб народитися. Першою реагує на події поезія. Вона з'являється найшвидше, вона створюється, може бути створена за кілька хвилин, чи за кілька годин, чи за кілька днів. Далі йде справа за драматургією, за сценаріями, кіносценаріями, драматичними для театрів виставами. І далі йдуть одночасно з нею новели з'являються, і вже аж потім починають з'являтися романи, як така важка артилерія, яка є
ну, дає найглибшу, найсерйознішу рефлексію. То я думаю, що потужні романи однозначно з'являться. Я впевнений, що дуже сильні автори і нові проявляться, в тому числі серед тих людей, які зараз воюють, які зараз безпосередньо перебувають на фронті. Але і ті письменники, які просто є свідками зараз війни, я те письменники і письменниці, які є свідками війни, я впевнений, що вони теж створять дуже цікаві і нові явища. Але от хотілося би сказати в першу чергу, можливо, про нові імена. І тут я не можу не згадати про свого колегу Павабу, відомого екозахисника, принаймні до 24 лютого, який зараз є в лавах Збройних сил України, і який написав цілу низку віршів, які, що називається, підірвали український інтернет. Один з найвідоміших його віршів – це вірш «Доньці, тільки не пиши мені про війну». Вірш, який був перекладений уже зараз як мінімум на 15 мов європейських, мов світу. Людину, про яку писали і в західній пресі, і навіть в індійських газетах, що мене найбільше здивувало. Він видав буквально зараз, буквально місяць тому, збірку своїх віршів. І це, як на мене, фантастичний просто результат для української літератури. Уже зараз за місяць книга отримала 14 тисяч передзамовлень. Було продано дуже швидко перший наклад, і 14 тисяч передзамовлень. По-моєму, ще ні один автор, в тому числі жоден український поет новітнього часу, не мав такого фантастичного успіху. То мені здається, що майбутнє української літератури дуже світле. І українцям є що розказати і одне одному про те, що ми відчуваємо, що ми переживаємо, і цілому світові. А про що здебільшого все-таки от пишуть зараз українські автори? Це військова тематика? Те, що от відбувається? Чи є якісь інші теми, які вони висвітлюють? Ну, так чи інакше, все обертається довкола України, української ідентичності і, безумовно, теми війни. Але тут, як я зауважив, люди діляться на дві категорії. Одні настільки близько стикнулися з війною, що не хочуть про неї говорити, хочуть щось інше писати, творити. Інші навпаки, можливо, мають трошки дистанцію певну до війни, і тому відчувають за потребу розказати про неї більше. Тому, скажімо, з'являються з одного боку якісь твори, присвячені дослідженню України, української пам'яті, скажімо. Зараз вийшла збірка перекладів есеїстики української, «Ода до України» у Франції з ініціативи, власне, французької сторони, де ціла низка українських авторів, там і Катя Бабкіна, і Ірена Карпа, багато інших, розказували про пам'ятні місця України. Тобто те, що їм здається найважливішим є в Україні, що важливо розказати закордонному читачеві. Тобто є приклади, коли ми просто ділимося тим, що ми знаємо про Україну зі собою і розказуємо читачам за кордоном. Є, безумовно, історії, які присвячені війні. Наприклад, мій колега, письменник Сашко Мехед, який теж зараз серед добровольців знаходиться, написав казку. Це казочка про котика і півника. З одного боку, це начебто дитяча історія, з іншого боку, це казка про, знову ж таки, про війну. Це героями цієї казки є той самий кіт з Бородянки, якого ви, мабуть, пам'ятаєте, і той самий півник з Бородянки, який на шафі зберігся, який вистояв. Так? І от ці два символи стали персонажами цієї історії, але насправді історія про дорослішання, про зустріч підлітків із війною. А ще один мій колега Максим Кідрук зараз про щось зовсім інше пише. Він видає товстенну книгу, там, по-моєму, чи не на 800 сторінок, присвячену колонізації Марсу. І це історія про українських колоністів, які мають власне поселення на Марсі, і Максим з неймовірною скрупульозністю досліджував впродовж кількох років, збирав наукові матеріали про Марс, про колонізацію Марсу, і це щось фантастичне має бути. Тобто це начебто зовсім не про війну, але це теж про Україну і про Україну майбутнього. Пане Любомире, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що не дивлячись на поганий зв'язок, ми все-таки з вами змогли поспілкуватися. Гарного вам дня. Це був Любко Дереш, український письменник.